У корпусі задимлення дітей виводять медсестри. За хвилину прибувають рятувальники. Шукають дівчинку, яка лишилася всередині. Настенька, самочувствие, как твое? Поднимаю, открываю, покрываю, ну что? У нас был тихий час, и тут оп, и был, случился пожар. Главное не паниковать и делать все быстро, выйти, вот, и закрыть, ну, чем-либо. Ну, от нам мокрий дали, а так можна було його так закрити, щоб не надишатися. Сьогодні це навчання і все вдається легко. Проте 13-річна Аліса сумнівається, що під час справжньої пожежі змогла б так само. Я кілька разів в голові представляла, як би діяла в реальності. Це жахливо. У мене аж навіть зараз серце тікає. У цьому дитячому санаторії щомісяця оздоровлюють майже 300 дітей. Евакуація з будівлі, яка палає, обов'язкова навичка. І для персоналу теж. С каждым заездом, у нас это называется заезд, мы проводим учения в течение первых нескольких дней в обязательном порядке. Напередодні літніх канікул рятувальники наполягають, під час надзвичайних ситуацій найвразливіші діти, і їх необхідно підготувати. Бесіди, розмови з дітьми стосовно пожежної безпеки, особливу роль відіграє роль батьків. Вони мають так само спілкуватися зі своїми дітьми і розказувати, що вони мусять дотримуватись пожежної безпеки і цих вимог, і знати, як правильно діяти. Валентина Чурікова, Сергій Чокригін, телеканал Донбас.